Здравствуйте! Я запрошую вас на урок української мови. Мене звуть Алла Михайлівна. Погляньте, чи готові ви до уроку. На столі повинен бути підручник, зошит і ручка. Тож почнемо. Доброго ранку, сонечко ясному, всім. І я вам здоров'я зичу і добра. А тепер до роботи приступати пора. А що ми будемо робити, над чим ми будемо працювати, ви зможете усі сказати, як спробуйте завдання розв'язати. Подивіться уважно на екран. Гра називається «Морський бій». За допомогою ключа, який написаний червоним кольором внизу, ви повинні прочитати тему уроку. Подивіться уважно. Ставте відео на паузу і відгадайте, з якою темою будемо працювати. Так, виберіть букви, які записані червоним кольором. Тема сьогоднішнього уроку – це апостроф. І сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про апостроф. Будемо читати слова з апострофом, повторимо їх написання, а також навчимося переносити слова з апострофом. Згадаємо, чим відрізняються звуки і букви. Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. А які ж бувають звуки? Звуки бувають голосні та приголосні. А скільки букв в українському алфавіті? В українській абетці 33 букви. В українській мові 6 голосних звуків. Вони позначаються 10 буквами. Приголосних 22. Позначаються буквами Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Приголосні звуки відрізняються від голосних тим, що при їх вимові повітря потрапляє на перешкоду. Зверніть увагу на звук Й. Він завжди м'який. Буква Щ. Хитра буква позначає два звуки. Щ. А м'який знак звука зовсім не позначає. Правильно. Ось ми і повторили тему алфавіт. А зараз спробуємо сказати, що ж таке апостроф. Апостроф – це унікальний знак, тому що існує тільки в українській мові. Це наймолодший знак, потрібний для того, щоб вимовляти слова роздільно. Наведемо приклади інших знаків мови. Які ми знаємо інші знаки? Це кома, крапка, тире, знак оклику, знак питання. З якою метою вживається апостроф у словах? Щоб показати роздільну вимову приголосних звуків, після яких приголосних букв пишеться апостроф. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Е, Е. Перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Так, правильно. Ці букви позначають два звуки. А ви знаєте, коли я сьогодні до вас йшла на урок, то мені назустріч котився м'ячик. І коли я сказала, що йду до вас, то йому також дуже захотілося піти зі мною і подивитися, як дітки першого класу навчаються в школі. Але, на мою думку, він не просто так завітав до вас. А як ви гадаєте? Слово «м'яч» пишеться з апострофом.
Це і є наша робота сьогодні. Ми повинні закріпити написання слів з апострофом. Отже, сіли рівненько, відкрили зошити, положили на косу, взяли ручки правильно, ніжки поставили разом, записали число «Класна робота». Сьогоднішню дату записали. Назвіть, скільки букв у слові «м'яч»? Так, три букви. А зверніть увагу, скільки звуків? А звуків чотири, бо буква «я» позначає два звуки. Давайте розпочнемо нашу роботу в зошиті з каліграфічної хвилинки. А на каліграфічній хвилинці ми повторимо написання тих літер, які є у слові «м'яч». Назвіть першу букву у слові «м'яч». Це буква «М». Другий елемент дописуємо до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо. Так, друга буква – це буква «Я». Наступна буква – «Ч». «Ч» буква складається з двох елементів фігурної лінії. Короткої похилої риски, що з'єднується з горизонтальною короткою. Записуємо, діти, букву «Ч» вигнутою вниз лінією. І короткої прямої лінії, і заокругленням унизу праворуч. А тепер самостійно допишіть робочих, рядочок цих букв в тій же послідовності. Давайте складемо речення зі словом «м'яч» і запишемо його в зошиті. Так. Я склала таке речення. Мені подарували шкіряний м'яч. Зверніть увагу, як ви напишете слово «м'яч». З апострофом напишемо. Так. Добре. А м'ячик прийшов до нас не з пустими руками. Він приніс казочку про апостол. Послухайте, будь ласка, казочку. Будьте дуже уважні. Ваше завдання – в кінці казочки назвати всі слова, які пишуться з апострофом. Казка про апостроф. Апостроф в алфавіті жив. І з буквами завжди дружив. Аж поки якось буква «Я» сказала – геть від нас, бо алфавіт – це букв «сім'я», нас 33 якраз. А ти не буква, просто знак, ти нам чужий, нерідний, знай. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз. І ось тут уже в путі. Залишив місто алфавіт. Піду, побачу білий світ, за що тут сталося? Хоч плач, у малюнків зник раптом м'яч. Саме подвір'я зникло теж. І м'ята, і бур'янець, і на вечерю щось не те, без м'яса холодець. А курка, бідолажний птах, не має пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла, і цифра 5. І з гаю зникли солов'ї, а ще реп'ях і в'яз, в'юнів неначе хто споїв. Хлоп'ята зникли враз, і у дівчат рум'янець зник. Так, жити алфавіт не зник. Усі кричать на букву «Я». Тепер ми зовсім не сім'я, апостроф треба привести, сказала буква «М». Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли, і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно взялись, і букви «С», «І», «І», «М», апостроф, буква «Я», і заспівали солов'ї, бо знов була сім'я. У курки пір'я відросло, всім дуже весело було. Цікава казочка. Про кого ви прослухали казочку? Про апостроф, правильно. Будь ласка, хто був уважним, скажіть, які слова зустрічалися з апострофом? Це слова «сім'я», «м'яч», «подвір'я», «м'ята», «бур'янець», «м'яса», «дев'ятка», «п'ять», «солов'ї», «реп'ях», «в'яз», «в'юни», «хлоп'ята», «рум'янець». Правильно, діти, будь ласка, запишемо ці слова
в зошит, поділяючи їх для переносу. І запам'ятаємо, як пишуться слова, як поділяються слова з апострофом на склади. Ставите відео на паузу і запишіть слова. Так. Будь ласка, перевіряємо. Так. Сім'я. Сі, чорточка, м'я. Правильний перенос. Наступне слово. Так, наступне слово. М'яч, воно не переноситься. Наступне слово. Подвір'я. Под рисочка. Вір'я. Так, діти, запам'ятайте, апостроф при переносі не відокремлюється від попередньої літери, не переноситься на наступний рядок. І так, після кожного слова ставимо кому. Наступне слово. М'ята. М'я. Рисочка. І так, ставте відео на паузу і працюйте, перевірте, правильно ви перенесли ці слова чи ні. М'ячик теж задоволений нашою роботою і пропонує нам трішки відпочити. Будь ласка, встаньте і порівняйтесь біля своїх місць. Ось, зараз я читаю слова, а ви слухаючи, виконуєте вправи. А вам допоможе виконувати вправи котик-мурчик. Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав. Та нарешті він проснувся і довкола озирнувся, повернули головкою вправо-вліво. Так, став смачненько потягатись і потягнулися ручки вгору і чистенько умиватись, всі вмиваються. Порозчісував він вуса, ручками розчісуємо вуса, довгі-довгі, русі-русі, зуби, кігті нагострив, і до комірчини він побрив, і добро оберігати, і ми, як котик, відпочили, щоб зміцнили наші сили. А тепер пограємо у гру. Гра називається «Склади слова». Зверніть увагу на екран, будь ласка. У нас написані у дві колонці склади, букви. Ви повинні з'єднати їх так, щоб утворилося слово. Ставте відео на паузу, записуйте слова. А зараз перевіримо, які слова ви утворили. Це слово «дев'ять», «пам'ять», «в'ю», «п'є». Зверніть увагу, як пишуться ці слова. Ці слова пишуться через апостроф. Правильно, з апострофом пишуться подані слова. Наступне завдання, яке я вам пропоную, це скласти прислів'я. З'єднайте словосполучення лівого стовпчика зі словосполученням правого стовпчика. Будь ласка, ставте відео на паузу. Запишіть правильні прислів'я. З'єднайте правильно. А тепер перевіримо, які у вас утворилися прислів'я. Дружба, як дзеркало, роз'їб'єш не складеш. В морі тому води багато, що її ніхто не п'є. Хто в п'ятницю скаче, той в неділю плаче. Так. Назвіть слова з апострофом, які зустрічаються у прислів'ях. Це слова «розіб'єш», «п'є» і «п'ятницю». Правильно. А давайте з вами запишемо прислів'я про дружбу. Запишемо «дружба як дзеркало, розіб'єш не складеш». Ставте відео на паузу і записуємо це прислів'я. Так, як ви гадаєте, про що йдеться в цім прислів'ї?
та, що дружба – це велика цінність, і потрібно, щоб у кожного з вас, діти, був справжній друг у житті, якому ви будете довіряти, який завжди буде поруч з вами. Поділіть, будь ласка, слова з апострофом для переносу. Так, ставте відео на паузу і запишіть слова з апострофом, поділяючи їх для переносу. Перевірте, будь ласка. Це слова «розіб'єш», «п'є», «в'ю» і «п'ятницю» поділяємо для переносу. Так, ось, як поділяємо слово «розіб'єш». «Ро» – рисочка, «зіб'єш», або «розі» – рисочка, «б'єш», або «ро» – рисочка, «зі» – чорточка, рисочка, «б'єш». І так, слово «п'є» і «в'ю» не переноситься, тому що у поданих словах один склад. І так зробимо висновок, діти. Апостроф – унікальний знак. Він є лише в українській мові, позначає роздільну вимову. Стоїть завжди після твердих приголосних – Б, П, В, М, Ф, Е. Перед буквами «Я», «Ю», «Є», «Ї». Після апострофа ці букви позначають вас звуки. При переносі слів апостроф не відокремлюється від попередніх літер. Бу – рисочка «Р'я», солов'їни, соло – рисочка «В'їни». Правильно. Це правило ви знайдете у підручнику букварик на сторінці 121. Ми з вами завершуємо урок. Я дякую вам за плідну працю. Ви молодці. Дякую за увагу. До побачення, діти.